Ну, от про те, що чекає на українську економіку найближчим часом і до чого нам готуватися, розпитаємо Василя Фурмана, члена Ради Нацбанку України. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, вітаю вас. Добрий ранок. Добрий ранок. За підсумками червня, міжнародні резерви України знизилися на 9% через втримання курсу гривні. Чи є змога хоча б частково компенсувати це? І скільки ще НБУ зможе утримувати гривню на нинішньому рівні? Дивіться, дійсно, ви піднімаєте дуже важливе питання. І на цій неділі голова Національного банку в колонці «На економічній правді» вийшов з такою важливою статтею, пов'язаною з цим питанням. В перші місяці війни Національний банк монетизував бюджет, станом на сьогодні це на 225 мільярдів гривень. Тобто, простими словами, ми профінансували бюджет на цю суму 225 мільярдів. Разом з тим, коли ми бачимо, що війна йде там на виснаження вже нашої держави просто і з одного боку, з іншого боку, нам потрібно, щоб економіка все більше працювала, і вона вже, ну, тобто, якщо подивитись на економіку там першого місяця просто війни і зараз, тобто, то економіка все більше працює. І ми бачимо також, що емісійне фінансування бюджету, воно несе великі ризики для нашої економіки, для нашої української гривні, і велика інфляція, в тому числі завдяки цьому, зменшиться ЗВР. Тобто, нагадаю, що на початок війни ЗВР – це золотовалютні резерви Національного банку України. Тобто, на початок війни вони в нас були там навіть 30 мільярдів, тобто був якийсь період, просто сьогодні вони складають трохи менше 24 мільярдів. Тобто, зрозуміло, що потрібні інші дії, інші механізми, і щоб взагалі фінансування бюджету Національний банк не проводив. Взагалі, до війни у нас навіть була норма в законі України про Національний банк, яка забороняла напряму фінансувати державний бюджет. Правда, потім ми, по зрозумілим причинам, перші дні війни Верховна Рада відмінила цю норму, Нацбанк підтримував державний бюджет. Тому Національний банк сьогодні говорить про те, що нам потрібно інші механізми фінансування державного бюджету. Треба також бути відвертим і сказати в цьому питанні, що президентом, прем'єр-міністром, Мінфіном, Нацбанком проведена величезна робота в цьому питанні щодо інших джерел. Тобто, в першу чергу, це зовнішнє фінансування. Я це називаю фінансовий ленд-ліз. Мінфін сказав, що у нас орієнтовно мінус 5 мільярдів дефіцит. Так от, величезна робота проводилася і проводиться, і ці цифри збільшуються. Нам потрібно мінус 5 мільярдів щомісячно, от ми маємо цю цифру десь отримати. В минулому місяці ми отримали менше ніж 4 мільярди. Зрозуміло, що в цьому місяці, дай Бог, ця цифра буде більша, але нам плюс потрібно, дивіться, ми коли піднімали облікову ставку, 25% робили, пам'ятаємо, до речі, це було 3 неділі назад. Коли Центральний банк будь-якої країни, східноєвропейської, розвинутої країни, піднімає облікову ставку, зазвичай мають зростати ставки дохідності по депозитах, по державних цінних паперах. Тобто це називається трансмісійний механізм. В Україні він не запрацював. Тобто ми бачимо, що Міністерство фінансів не збільшило ставки дохідності по облігаціях внутрішньодержавної позики, по військовим облігаціям. А це треба робити, тому що, ще раз, коли збільшиться дохідність по ВДП, зростає зацікавленість інвесторів до цих державних цінних паперів. Тому зрозуміло, що коли там буде ставка дохідності більше, то Національний банк буде просто менше друкувати гривні. А ще раз повторюю, друк гривні – це сьогодні негативно відображається на макроекономіці, на фінансовій стабільності нашої держави, на зменшенні заверів, на курсу української гривні, зрозуміло, що і на інфляції. Ну і скажіть, будь ласка, враховуючи от такі всі обставини фінансові та війну, чого чекати від курсу гривні до кінця року? Ну, стандартне питання. Важливе питання, і воно, дивіться, стандартно, Національний банк до війни, і зараз він не прогнозує, тобто він не дає прогнозів щодо курсу української гривні. Ми сказали, що ми зафіксували курс української гривні для безготівкових розрахунків, і він сьогодні складає 29-25, там, плюс 1%. Тобто це залишається просто. Що стосується готівкового ринку, тобто Національний банк поступово знімає обмеження
І сьогодні ми бачимо, що готівковий ринок, ну, знову ж таки, він по-різному веде себе в період війни. В якісь періоди, я бачив, він і послаблювався, в якісь періоди він посилювався. До речі, на рішення Національного банку щодо збільшення облікової ставки готівковий ринок якраз відреагував позитивно. І тоді, я пам'ятаю, курс був, до речі, 38 з копійками навіть. Сьогодні готівковий ринок – це десь рівень там 35 гривень, ну, плюс-мінус. Тобто десь в цих межах сьогодні коливається курс готівкового ринку. Тобто, і, до речі, як банківського, так і чорного ринку. Тому з часом, коли запрацює економіка, коли налагодиться український експорт, для нас це дуже важливо, коли запрацює фінансовий ленд-лиз на повну, тому що, ще раз, от, дійсно проводена велика робота щодо залучення зовнішнього фінансування, дуже багато ми чуємо і обіцянок, і вже є там і підтверджені ці обіцянки просто, але разом з тим, все одно нам потрібно більше зовнішнього фінансування, щоб Нацбанк взагалі не приймав участі в фінансуванні українського бюджету. І тоді Національний банк сказав просто, що ми поступово прийдемо від фіксованого курсу, і у нас буде курс, ну, який був до війни, плаваючий обмінний курс, але це буде згодом. І також хотів би зазначити про те, що сьогодні, ну, друг грошей, він також вже і негативно може впливати на нашу євроатлантичну інтеграцію, тому що ми вступаємо до Євросоюзу, ми є кандидатом, а там чітко написано одна із умов про те, що Національний банк України не може фінансувати державний бюджет. А скажіть, будь ласка, нас залишається не так вже багато часу. Якщо можна стисло, у Лугано швейцарському обговорювали варіанти підтримки і розбудови України. Як ви оцінюєте, якими мають бути інвестиції в фінансовий сектор для його відновлення після війни? Про які реформи можна говорити в рамках європейського плану Маршалла? Дивіться, якщо ми говоримо про фінансовий сектор, перший фінансовий сектор і так дуже сильно провинутий. Я вважаю, він взагалі один із самих найбільш реформованих з усіх секторів нашої держави. І те, що банківська система разом з Національним банком тримає фінансову оборону, ну, на війні, тобто ми бачимо, тобто банки працюють по суті як до війни, ті цілі, які ставились, вони виконуються наповну. Тому це в першу чергу завдяки тим реформам, які проведені. Мені сподобалося в Лугано те, що ті цілі, які ми ставимо, ну, наприклад, там збільшення кредитування до ВВП. Станом на сьогодні, щоб ви розуміли, там загальний обсяг кредитування до ВВП – це 15%. Там поставлена ціль на рівні 40%. Тобто майже втричі буде збільшено. Збільшення іпотечного кредитування. Сьогодні іпотека до ВВП у нас 6%. Там поставлена ціль там на рівні 13%, наприклад. Ну, те, що ми самі, до речі, це ми самі, Україна, заявляємо перед інвесторами, просто як ми будемо там рухатися в цьому напрямку фінансування, ну, в цьому напрямку розвитку, ну, скажімо так. Пане Василю, падіння ВВП за оцінкою Нацбанку у другому кварталі – це 40%. До яких наслідків ми дійдемо до кінця року такими темпами? Дивіться, знову ж таки, треба бути відвертим про те, що другий квартал, ну, дай Бог, так воно було, це був найважчим кварталом з точки зору для нашої економіки. Тому що дійсно тоді бізнес зупинився, величезний виклик був, ну, особливо перші місяці війни, на великій території проводилися бойові дії і так далі. Ну, до речі, в липні буде, другій половині липня, макропрогноз Національного банку України, ми будемо бачити прогноз щодо падіння економіки в цьому році. Але якщо ми говоримо про ну, те, що маємо ці цифри, які на сьогодні, то Нацбанк сказав, що це падіння ВВП може бути на рівні там десь 1/3. Але, знову ж таки, цей прогноз буде оновлений в кінці липня. Дай Бог, ну, знову ж таки, є різні сценарії. Я бачив сценарії, давайте, знову ж таки, відвертими щодо падіння ВВП різних інституцій, і Світового банку, АМФ, і нашого Кабміну. І ці цифри коливалися від 30 до 50%. Я, дай Бог, ще раз повторюю, просто для нас, щоб ця цифра була, ну, умовно, там, мінімальною, тому що падіння економіки – це завжди негативно відображається на всіх, і на бізнесі, і на доходах громадян. Пане Василю, так, звісно, так, ми розуміємо. Це я дуже вибачаюся, але змушений вас перервати вже. Час наш
нашої розмови вичерпано, але я дуже вам дякую за розмову і за ваш оптимізм теж. Це важливо почути від фінансиста Нацбанку, представника, такі прогнози. Дякую вам. Це Василь Фурман, член Ради Нацбанку України.